Дніпро – форпост України. Сьогодні у Дніпрі презентували фільм, який розкриває аспекти російсько-української війни, яка розпочалася у 2014 році та триває й досі. Півгодинна стрічка розрахована здебільшого на західну аудиторію. Фільм розповідає світові про події, які відбуваються на території України. Тому версія фільму виключно англійською. Працювали над нею майже рік. Найскладніша робота – це перегляд архіву, уточнюють організатори. Майже всі іноземні делегації, які в нас були, всі питали, як подивитись цей фільм не в музеї. Коли в нас була президент Естонії, перше, що вона сказала після перегляду фільму, це вона повернулася до нас і спитала, як я можу це показати своєму народові, як я це можу показати в Брюсселі. Дуже потужний контент для інформаційної пропаганди української, для розуміння, що відбувається насправді в Україні. Унікальність цього фільму – формат віртуальної реальності. Для перегляду потрібно просканувати QR-код, який автоматично на вашому смартфоні відкриє фільм у форматі VR у додатку в YouTube. Також для більш реального відчуття цей фільм можна дивитися в окулярах VR. Ми пішли путем технологическим, мы сделали этот фильм в виртуальной реальности. Изначально он не планировался таким. Это было 4 стены в панорамном кинотеатре музея АТО. Потом мы его переработали, мы поняли, что нужно идти дальше, нужно рассказывать эту историю миру и выходить за рамки, за границы.